В Умані триває рятувально-пошукова операція у багатоповерхівці, куди зранку влучила російська ракета. На місці цього чергового терористичного акту перебуває зараз міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко, і маємо з ним живий зв'язок. Пане Ігоре, я вітаю вас. Розкажіть нам, будь ласка, останню інформацію щодо кількості постраждалих і загиблих. Ракетний удар був о 4 годині 30 хвилин. Ракета їх перша. На даний момент 7 осіб загинуло, серед них дитина. 17 осіб рятувальники рятували з-під завалів. Із них 9 знаходиться в лікарні, один в край важкому стані. 7 загиблих, так? Правильно я вас почула? 7 загиблих, так. Чи є інформація про людей під завалами? В даному під'їзді, це перший під'їзд будинку по вулиці Комарова, попередньо проживало, було зареєстровано 109 осіб, знищено повністю 46 квартир, 27, і рятувальники роблять те, щоб найшвидше розібрати завали, для того, щоб ми були впевнені, що там немає вже живих людей під завалами. Але роботи тривають. Ви бачите, що пожежа тільки була затушена, ліквідована, і тому великі глиби на сьогоднішній день, на даний момент, ми вже розібрали кілька десятків кубометрів залізобетонних конструкцій. Максимально швидко прискорюємо роботи. 30 одиниць техніки, які працюють. На даний момент близько 250 рятувальників, поліцейських та працівників комунальних, які знаходяться на місці. Паралельно можу сказати, що пошкоджено близько 10 багатоквартирних будинків. Зараз поліція та рятувальники здійснюють квартирний обхід, тому що повилітали шибки, ми маємо бути впевнені, що люди в безпеці. Ну і також знищено або пошкоджено більше 30 одиниць автотранспорту, які знаходяться біля цих будинків. Пане Ігоре, скільки часу може зайняти завершення рятувальної операції, принаймні в цьому будинку, де ви зараз знаходитесь? Мінімум одна доба. Ми розраховуємо, що за добу ми повністю приберемо основні залізобетонні конструкції. На даний момент працюють рятувальники, працюють слідчо-оперативні групи, розвернуто оперативний штаб. Поліція допомагає службі безпеки, яка відкрила кримінальне провадження по цьому воєнному злочину. Ну і, звичайно, з міста Києва виїхав додаткові криміналістичні лабораторії для того, щоб максимально швидко задокументувати цей воєнний злочин російських окупантів. Яка допомога надається людям, які живуть в цьому будинку, але не в цьому під'їзді, куди прилетіла ракета, і які, вочевидь, зараз не можуть в своїх квартирах знаходитися? Будуть в місті Умані вже виділені приміщення. В першу чергу це стосується навчальних закладів. Керівництво знаходиться на місці військово-цивільної адміністрації, керівники міста та району. І аварійно-рятувальні служби, медичні служби, комунальні служби, всі задіяні в евакуації людей. Даний воєнний злочин, його розслідування, дана катастрофа на контролі президента України. І я тут знаходжусь саме за дорученням голови нашої держави. Чи є у вас гіпотези, чому взагалі ця ракета могла бути націлена на житловий будинок? Це вони щось не дорахували там в своїх пекельних розрахунках? Чи це була пряма терористична атака в житловий дім? Дивіться, ракета попала десь на рівні 107 поверху, 9-поверхового будинку. І цей район повністю забудований висотними будівлями. Тобто тут ми можемо говорити саме про терористичну атаку не першу і не десяту. Це сотні терористичних атак на цивільні об'єкти і на будинки нашої держави, наших громадян. Тому зробимо все, щоб ці злочини, як і всі інші, були належно здокументовані і передані до міжнародних судових інституцій. Ну і атака на Умань – це не єдина сьогодні атака із жертвами. Ми знаємо, що в Дніпрі теж є загиблі і є постраждалі в місті Українка на Київщині. Що можете нам повідомити про ці атаки?
в місті Дніпро було кілька атак також ворожими ракетами. На даний момент загибло дві особи, одна з них дитина, дві поранено. Що стосується міста Українка, то поранення отримала також неповнолітня наша громадянка. Там в Українці, судячи з фотографії, уламок ракети, так, прилетів в будинок? Так, уламок ракети, була пожежа, яка була дуже швидко ліквідована на фотографії. І це потрапляння ракети чи теж уламки? На даний момент працюють слідчі служби безпеки України, національної поліції, рятувальники. Вони більш точно можуть надати інформацію. Я зрозуміла вас. Дякую дуже за те, що змогли до нас долучитися. І з місця цієї трагедії міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко був з нами на зв'язку із Умані.